Якщо говорити про Дніпрову чайку, то очевидно слід почати з того, що вона є однією з найвидатніших українських дитячих письменниць. Людмила Березіна Василевська, яка народилася в селі Карлівка, а зараз це Зелений Яр Доманівського району, це, можливо, одна із тих найважливіших дат, яка на сьогодні, на жаль, трошки починає забуватися. Але Людмила Березіна, яка здобула освіту, її батько був священником, все-таки мріяла себе бачити гуманітарієм. І, очевидно, не даремно вона здобула освіту і стала народною вчителькою, і розпочинала своє професійне, гуманітарне, філологічне життя як викладач у загальноосвітніх школах. Але я думаю, що все-таки літературне начало трошки почало в неї переважати. І тому абсолютно не випадково, що вона викладач російської мови та літератури у 22 роки дебютує як поетеса. Бо у вірші на смерть Тургенєва вона найперше постала перед українським читачем як талановита самобутня поетеса. Можливо, цей період став одним із вирішальних у тому, щоб ця письменниця трошки по-інакшому поставилася і до свого життя, до своєї історії, і, можливо, історії свого народу. Можливо, під впливом свого чоловіка, відомого на ті часи громадського діяча, одного з діячів земської управи Херсонщини, Феофана Василевського, з яким вона побралася. Вона спочатку взяла літературний псевдонім Дніпрової чайки, а в 25 років дебютувала вже під цим іменем, новим іменем в українських часописах. Вона дебютувала як лірична поетеса. На її рахунку декілька поетичних збірок, на її рахунку поезія в прозі і, зрозуміло, що драматургія. І для того, щоб представити її достойно і якісно для читачів, які дивляться літературний Миколаїв, хотів би сказати, що в 24 роки вийшла її перша поезія українською мовою «Вісточка». У 30 років вийшла перша збірка «Писанка», яка представила Україні досить цікаву самобутню поетесу. Важливо відзначити, що одним із перших, хто відгукнувся на її творчість, став один із найвідоміших поетів на ті часи в українській літературі, один з найяскравіших публіцистів, філософів, прозаїків, драматургів і так далі. Це Іван Якович Франко. То, власне, у своєму відгуці на один із перших віршів Дніпрової чайки він говорив про її самобутній талант, а найголовніше про її вправне володіння українською мовою. Можливо, це був один із найбільших компліментів, який міг бути сказаний на адресу Дніпрової чайки, яка прекрасно розуміла, наскільки це важливо для неї і, можливо, для всієї української інтелігенції. Бо не забуваємо про одночасне співіснування Емського указу та Валуйського циркуляру, заборону на публікацію текстів українською мовою, я вже не говорю про проведення літературних вечорів, присвячених українській культурі та історії. І підтвердження тому українська просвіта, яка надзвичайно важкими зусиллями, але все-таки поширювалася на території України. Мені приємно говорити про те, що Дніпрова чайка підтримувала тісні стосунки з найбільшими діячами української культури. Бо в числі тих, з ким вона приятелювала, підтримувала стосунки, і хто безпосередньо відгукнувся на її літературну творчість, це був Іван Нечуй Левицький, це Василь Стефаник, це Леся Українка, це Іван Франко згадуваний, а також Михайло Грушевський. І приємно сказати, що в числі таких був і Борис Грінченко, один із відомих українських письменників. Це, звичайно, і Софія Русова, а також Євген Чекаленко, який, до речі, схвально відгукнувся на історію України Руси Миколи Аркаса, нашого видатного земляка. Що стосується останніх постатей Русової та Чекаленка, то разом із ними Дніпрова чайка співпрацювала у херсонському часописі «Нива», який, на жаль, зміг випустити тільки одне число. Але як би там не було, ці стосунки, які зав'язалися на ниві літературної, просвітницької, культурологічної діяльності, вони все-таки знаходили своє поширення. І варто сказати про підтримку Дніпрової чайки, як талановитої, в тому числі дитячої письменниці, Оленою Пчілкою, матері Лесі Українки. На той час вона очолювала, була головним редактором і фактично підтримувала існування часопису для дітей «Дзвінок». То, власне, там були опубліковані відомі на той час поезії Дніпрової чайки, в тому числі її
драми для дітей «Коза Дереза», «Пан Коцький», а також «Зима і весна». Що стосується драматичних творів, щойно згаданих, то надзвичайно приємно, що клавір, музичний супровід у них написав один із найвидатніших українських композиторів Микола Віталійович Лисенко, який підтримував Миколу Аркаса, був з ним знайомий, добре. Важливо відзначити, що вже на початку ХХ століття в Україні, особливо після революції 1905 року, з початком Першої світової війни, ім'я Дніпрової Чайки не сходило зі сторінок українських часописів. В тому числі не сходили зі сцени і її драматичні твори, поставлені на музику Миколи Лисенка. Хочу сказати, що вона була особисто знайома із Симоном Петлюрою, який видавав часопис «Слово». Там, зрештою, він опублікував її вірші. Незважаючи на, здавалося б, таку тріумфальну літературну, публіцистичну, культурологічну кар'єру, не все так просто було в її особистому житті. Бо надзвичайно важко було її чоловікові, якого називали українофілом, торувати свій шлях до українських людей, до українського народу. Бо поруч із його захопленням просвітництвом, йому це треба було якимось чином суміщати з своєю професійною чиновницькою діяльністю. І через певний конфлікт із губернатором Херсонщини йому спочатку довелося покинути південь України, бо була заборона на перебування на цій території. А потім своєрідна така виселка. І, можливо, це київський період і для чоловіка Феофана Василевського, і для Дніпрової Чайки виявився одним із найпродуктивніших. Приємно і те, що вони поверталися до своєї рідної землі. Дніпрова Чайка, яка хворіла, вона лікувалася в Одесі. Зокрема, морські мотиви були написані за результатами її перебування в Криму. А згодом, коли вони знову повернулися на Херсонщину, на рідну Олешківщину, де їм доводилося спостерігати за рідним краєм, брати участь в багатьох етнографічних і фольклористичних дійствах, Феофан Василевський взявся за дослідження культури і побуту рідного краю. Крім того іншого, що він займався переписом населення, готував статистичні звіти, які на сьогодні є одним із найцікавіших. Важливо те, що він досить цікаво поставився до запису фольклору та етнографії. І, зокрема, у записках українця, які були видані у 10-х роках вже ХХ століття, відображено ті матеріали, які на сьогодні є вкрай унікальними. Приємно те, що на них відгукнувся так само Іван Франко, який підтримав його дружину і зробив все необхідне для того, щоб ця книга знайшла свого поціновувача. Жовтнева революція стрімко увірвалася в життя не тільки Дніпрової Чайки, її чоловіка, напевно, всієї української інтелігенції, яка по-справжньому повірила у кардинальні зміни. Але не так сталося, як гадалося, бо вже в 19-му році було заарештовано двох дочок родини Василевських за начебто співпрацю із урядом Української Народної Республіки, а насправді дівчата допомагали лікувати поранених вояків. На жаль, починаючи з 20-х років, літературна кар'єра Дніпрової Чайки, яка до цього досить активно публікувалася, в її доробку було немало публікованих книг, п'єс, вистав, публікацій в газетах та журналах, почала поступово згасати. Можливо, через певний конфлікт із системою, через теологічне непорозуміння. І період 20-х років вона повністю присвятила життю своїх дітей. Вона мешкала разом із ними, інколи відгукувалася на ті процеси, які відбувалися, але зрештою вона з літературою поступово почала втрачати контакти. І можливим новим подихом її літературної діяльності могло стати видання її творів. Наскільки це відомо, то значний доробок, свій літературний доробок вона передавала Сергію Єфремову. Але, на жаль, через так звану причетність до спілки визволення України його було заарештовано, і частина архіву була розпорошена і навіки втрачена. Згодом частина її архіву так само перейшла до інших українських літературних критиків, які намагалися її вписати вже до історії новітньої української літератури. Але, на жаль, смерть, яка спіткала її в 27-му році, не дала завершити усіх її планів. На превеликий жаль, прізвище і літературний доробок Дніпрової Чайки, найбільше відомий як Дніпрової Чайки, у 20-му столітті був мало відомий пересічному українському читачеві, я вже не кажу за критиків.
І тільки наприкінці 80-х років вдалося опублікувати двотомник її творів, куди увійшли і поезія в прозі, і окремо лірика, і зрозуміло, що драматургія разом із літературно-критичними матеріалами. Але я думаю, що надзвичайну цінність для сучасних дослідників, як і для всіх читачів, миколаївців, безпосередньо буде посідати її епістолярій, де в тому числі можуть постати такі постаті, як Іван Франко, Іван Тобілевич, Михайло Грушевський, Лесі Українка, багато інших сподвижників кінця 19-го, початку 20-го століття. Сьогоднішня Миколаївщина згадує і знає Дніпрову чайку, бо на початку 2000-х видано поетичну антологію «Миколаївський оберіг», з якої, по суті, розпочинається він поезіями Дніпрової чайки. Немало опубліковано матеріалів, пишуться дипломні, курсові, дисертації. І я думаю, що Дніпрова чайка, як і її шлях до українського читача, на прямій дорозі, і я думаю, що ця дорога буде довгою, яскравою і гарною.